Уперше за 11 років Північна та Південна Корея відновлюють військові контакти. Напередодні делегації країн зустрілися у прикордонному селищі Пхамунджомі і обговорили його демілітаризацію, а також припинення ворожих дій уздовж кордону. А поки що представникам країн не вдалося домовитися про шляхи співпраці між військовим керівництвом Пхеньяна та Сеула. Не узгодили і зустрічі на рівні Міністерства оборони Південної Кореї та КНДР, але делегації запевняють, будуть працювати над цим і надалі.